Guys have a double. Nick, Dimitri, yeah. My fish in inside. This is three fish. My fish over there. Ну що, хлопці, як вам рибалочка? Good? Дождалися свого? Я такий, хай уходить. Не цей одажен, не. Кажуть, не цей, давай. Good job. Good job, guys. Ти сюди йди. Сюди. Пім. Тримай. Under the anchor. Тримаєш? Добре, тримай. Come on, guys, я не знаю, кого знімати. It's very fun. It's first my double. First double. Лодка ходить, як я не знаю що. І ні туди, і ні сюди. Хлопці, може це одна така здорова? Мен, кашель достав мене. Давай, ти йди сюди. Мен, або це оверсайзи, або які. Дуже. Це окей, Дім. Хеві, це окей. Туди його чуть підтягуй туди. Скажи, не дуже, головне не дуже на вудочку впирайся. Тому що... Пайдай, відтягуй, помало. Так, хлопці, втечай не в ту сторону його. Дякую. Тримай, знімай далі мене. Це... Просто підякар. Ну, я дай дуже за те, що... Big one. My arms. Double oversized. Thanks? Yeah. It's double oversized. Maybe. Something. Something. I don't know. Shark. A shark. It's a big whale. Shark. Whale, what are you talking about? Yeah, it's whale. Один за хвоста, один за голову. Так, хлопці. Туда. Окей. Позаводочку. Вона ще. Good job. А ти думав, розслабився у вас вже? Мене, мене самого руки тусяться. Come on, guys, витягуйте хоч одну рибу, покажіть. Що, Дімич? Heavy? It's okay. Тяни. Ні. Ти тяни. Поки я тобі дам, у мене телефон в руках. It's double fish on, guys. Double! Майник, давай. Хто перший покаже свою рибу? Той перший витягує. Може. Ні, помало. Главне не спіши. It's okay. Разве, нічого там не ламається. Все, хай воно собі... Що? Но. Там все нормально. Все там good. Wait, guys, come on. Кто? Покажи хоть одну рыбу, ну. Помало. Не спеши, главное, чтобы удочку не це, бо удочки ті. Ці удочки, це вони йдуть легше чуть-чуть.
Вон мене жесткий, тут стоят сбоку. It's okay, good. Good. You're a tiger fish, it's perfect. Давай, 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 давай. Ладно, помало, guys. Дуже помало. Так, я думаю... Nick, you're a fish first? Що то здорове, бо щось мен кон... Ви, що робиться? Це що, це сьотер чи ні? Блін, це big oversize, man. Я думаю, в Дімі oversize. Окей, ти свого тримаєш тут. Man, Діма, it's very big oversize. Алекс. Давай, давай, Діма, давай. Бач, вони, за, вони дві взяли. Одна і друга валила просто і в місті взяли. Це оверсайз, дабл оверсайз. Сам адреналін маю, мен. Сам, самого руки трусяться телефон тримати. Guys, ви дали. Ник, піднось свою. Що там? Ну. Вона ще стоїть? Вона просто дуже тяжка. Дімич, підходь, підходь туди. Діма, бігом, бігом. Бігом. The guys have double oversize. Big. Рано в Дімі ще більше. В когось фімел якась є. One male, one female. В когось є фімел. Ти головне, дивися, щоб вона так вудочку не згинала. Трошки вигинай вудочку, щоб вона цей. Скажи, Діма. Давай. Найдаш. Через якор. Да, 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 давай, давай. Ну, то... Давай туди, значить. Ні-ні. Дай я поснімаю. Треба телефон. Снімай. Ну-ну-ну. Я впав. Тримай. Ти щось пив. Ти чекав, дай щось поснімаю. Чи тут буде щось знімати? Ти забавиш ще. Я. Ну, я хочу. Так? Так, бачиш. Вон. Послеш нас. Що? Витягуй його? Як? Ха, не знаю, зараз я тебе ще з ним сфоткаю. Він просто десь 300 pound. Okay. Yeah. This is 7 foot fish. Так, тримай його, Діма, тримай. This is 7 foot fish. Serious, Alex? А, Ник, Алекс. Дивися. It's monster fish. Вихай так не згинає удочку, щоб не вломалася. Чуть-чуть оцей, да. Guys, we need weight, we need help. Guys, Дима піймав female, like 7 foot fish. It's very big. Ник піймав male, 7 foot big. It's very huge. Yeah, this keeper. You think? Yeah, this too. I think 100 years old. Okay.
Yep, it's 100 years old. Okay. Double monsters, guys. Double monsters. Дим, не тяни его більше, отак тримай. І ти ще свою покажи, guys, я виключаю. Відео, давай. Покажи свою. It's double, double, double. Female, huge. Там десь 4 pound eggs. Maybe the 50. Okay, guys. Цього female ми будемо відпускати зараз. Вона вже tire. Male ще хоче поборотися. Ми вернемося. Короче, гайся. Хай я не кажу, що, ну запарилася конкретно.